ті, хто впливає, або на кого впливають. За таким принципом побудовані взаємовідносини між державою та народом у Російській Федерації. В психології є поняття суб'єкт, суб'єктний підхід. Тобто я до вас відношусь як до людини, як до суб'єкту, тобто я вас визнаю рівним. А може бути суб'єкт-об'єктний підхід. Тобто я відношусь до вас просто так, як ви відноситесь до цієї ручки. Ви нею користуєтеся і все. Ви не вважаєте її, там, ви ж не встановлюєте з них якісь там контакти, не питаєте, чи готова вона зараз до того, щоб ви нею написали, щось так далі. Росіяни почуваються речами, які можна віддати чи обміняти. Підтвердженням цьому є наступний сюжет. Зараз ми будемо дивитися намагання російської пропаганди переконати нас, що Україна є агресивною, а в Криму люди готові консолідуватися для того, щоб пережити тимчасові труднощі, пов'язані з блокадою. Нас Україна гнобить, а ми сплачуємося, от і все. Так що не дождуться. Все це ми переживемо. Абсолютно легко. Воду дають, світ дають, лише би нас обратно туди не віддали. Як можна віддати людей? Оце те, що я вам казав про об'єктне відношення. Це я ручку можу віддати. Взяти і віддати комусь вашу ручку. Уявляєте, до чого доводять людей, які починають... Ну, якщо вона сама про себе говорить, це не акторка, то тоді це ще гірше. Що нас можуть віддати як речі. У сюжеті про енергоблокаду Криму російські пропагандисти застосували технологію НЛП, яка називається шкалювання. На полуострові вже розвернули 12 городков жизнеобеспечения. В палатках есть свет и отопление, желающие могут переночевать. Крымчанам постарше жить без света не привыкать. При Украине полуостров на неделю погружался во тьму. Гірше, краще. Ніхто не каже, що в Росії в цей час так само були відключення, там би не контрольовані. Кажуть, що за України було гірше в 90-ті роки, коли всюди було погано. У такий спосіб росіян переконують, що все буде добре, про них подбають. Я знаю, що філософія російської пропаганди зараз дуже проста. Ефект. Влада, захоплення влади. Про це кажуть всі їхні ідеологи пропаганди. Той самий Соловей, Дугін і інші. Із новин люди дізнаються про події в країні та світі, тож на що потрібно звертати увагу, аби відшукати правдиву інформацію у потоці повідомлень? Якщо фактів більше, скоріш за все, ми ближче до істини. Не до правди, чуєте, правда в кожного своя, а істина – це просто факт. Якщо менше, і нам намагаються так заангажовано інтерпретувати це, ми можемо розуміти, що такі новини мають піддаватися такі самі. Да? Дуже прискіпливі такі, уважні обробці перед тим, як їх вживати. У них дуже багато з пестицидів, таких інформаційних. Часто ми сприймаємо на віру те, про що нам розказують, адже телевізійне видовище емоційно захоплює. Згадайте, ви були емоційно в якому стані, наприклад, ви були закохані. І ви казали своїм там половині, ти найкращий, ти найкраща. Це ж неправда. Ми ж не перевіряли по всьому світу, що це саме найкращий варіант. Правда? Але ви це вірили. Бо ви були емоційно в цьому. Як вберегтися від пропагандистського впливу? На що ви маєте звертати увагу, коли читаєте чи дивитесь новини? Відстежуйте кількість фактів і кількість інтерпретацій в тій інформації, яку ви отримуєте. Хочете бути адекватним, взагалі намагайтеся зібрати факти, але не факти, як просто з різних джерел. Знаєте, середня температура по палаті, як то кажуть. Тобто одну брехню, ще одну брехню, третю брехню зведемо до разу і подивимось середнє арифметичне, яке там брехня. Ні. Збирайте факт. Просто факт без інтерпретації. Висновки робіть самі. Відстежуйте, де за вас намагаються зробити висновки, де вас намагаються заангажувати. Це перше. Якщо хочете залишитися адекватним. Інформаційна грамотність громадян є запорукою миру. Новини так само, як і збіжжя, потрібно насамперед просіяти, щоб дістатися правди. Аліна Голубенко, Євгеній Солодовнік, Володимир Стройко, Вадим Стасюк. Час ще.